І сьогодні поліція таки знайшла хлопчика-чернігівця, який 2 дні тому вийшов з дому та зник. Для цього, заявляють правоохоронці, довелося мобілізувати весь особовий склад міського відділу поліції. Як відомо, Данило Савченко 2005 року народження 28 серпня вийшов з дому та зник. Правоохоронці обстежували паркові зони та берег річки Стрижень, що протікає метрів за 200 від місця зникнення хлопчика. Мати і бабуся хлопця місця собі не знаходили. Він дуже добрий, він дуже довірчивий, дуже довірчивий мальчик. Понимаете, его легко сказать. Если хлопцы сказали ему, пошли, Даня, погуляем. Может, он погулял с хлопцем и бросили. Як виявилося, увесь цей час Данило перебував в одному місці. Сьогодні о півдні наряд роти поліції особливого призначення обстежував закинуту територію колишнього Чернігівського вищого авіаційного училища. Як раптом до них із заростей вийшов хлопчик. Ну і може на встречу соответственно нам теж підходить. Ми його спрашуємо, як тебе звати? Він говорить, Даниил. Ну і ми дивимося по приметам повністю совпадає. На місце знайдення дитини одразу ж прибули поліцейські з сектору ювенальної превенції Головного управління Національної поліції, а також мама та бабуся хлопчика, які забрали його додому. Наразі вирішується питання щодо огляду його лікарями.